там сказали, что было претензии. Телефон отвечает. Так вот и у вас, как все. Вот, значит, громада пришла. Уже як політик. Я залишив журналістику. Залишив журналістику через те, що робив розслідування, робив журналістські матеріали. Думаю, що менше краснемуть, і хтось сяде у в'язницю, ніхто не сидить. У вас почала себе виборча кампанія. Це правда, так. Це моя виборча кампанія. Я хочу захищати людей. Ось такий принцип. Саме тому, як я не журналіст. Ви знаєте про рішення 12 липня, да? Зокрема про погодження цих дозволів із Юрою Петровим. Ну знаєте ж? Ну так. Знаєте. Ви самі голосували за них? Частково. Частково. А ви ще знаєте про цю фірму? Чому частково? Ну, компанія, яка третина там на Україні. Третина. Третина державної компанії. Так. А 77% комунальних? Ми виграли суди. У 2012 році там ж 5 годовищ. 5 годовищ давалося тою радою, якщо не помиляється, в 2012 році. Потім якісь там... В 2012 році. Так. Це в часи Януковича. Якісь дії були не пророблені і... Це в часи Януковича, коли було підконтрольне судочинство і Ставицький колишній міністр енергетики. Суди були в 2017 році. Суди в 2018 році. Да. А надавалося ці 5 годовищ, які надавалися в 2012 році, і 5 пішли на розширення. Більше 5 годовищ надавалося в 12-му році, якщо не помиляюся, на сланцевий газ. Ви хвилюєтеся? Ні. Ну просто так багато народу. Як же так? Всякого народу. А як же? Звичайні хороші люди, подивіться. Не завжди. Українські патріоти. Ну я не знаю, чи в кожного висить чорно-червоний прапор. Дехто, ви знаєте, громадські активісти інколи займається політикою, вони стають не громадськими активістами політичними. Байдуже, якщо людина вимагає не красти, любити Україну, то хай це називається політика. Байдуже. Тобто ви підтримували таке рішення? Ну добре. Так, хто власний фірма зараз? Зараз це якесь там загальне? Загальне, так. У мене секретів немає. Я сподіваюся, у вас також немає секретів. Ну, давайте просто, можливо, все-таки ми як політики спілкуємося, правильно? Ми як громадяни України зараз. І як політики спілкуємося. Ми зараз як люди спілкуємося, як люди. Тим більше, ці люди вибрали вас. Представляєте? Ці люди дехто навіть взагалі на вибори не ходив. Байдуже. Значить, вони передовірили свої голоси іншим людям. Байдуже. Яка різниця? З їхньої мовчазної згоди вибрали вас. Тобто ви представляєте інтереси полтавчан. І так у полтавчан є питання у мене, як у громадянина України, якому теж ці надри частково належать. Може, надри належать всім громадянам. До речі, дуже некрасиво, поки нас не було, ви довели дівчинку до зриву, а вона вагітна. Я довів. Вона ще з лікарні. Я довів дівчинку до зриву. Я так розумію, ті, хто приходили... Нас було багато, по-перше. По-друге, стосовно дівчинки, ніхто не... І такий термін, ну я так розумію, там був такий тиск, не чоловічий тиск, відношення до жінки. Не чоловічий тиск який. Ми просили просто набрати пана Білинку на мобільний телефон і все. А скажи, чому тоді вона рознервувалася так, що змушена була в лікарні звернутися, а зараз в лікарні лежить? Тому що, напевно, її керівництво змушує виконувати злочинні вказівки. Зокрема, не спілкуватися з громадянами, не доносити інформацію до керівництва про те, що люди прийшли, люди обурені. Ну ми, у нас була тільки що зустріч. А у нас знаєте, скільки було відеокамер? У нас була зустріч тільки що в Безрівщині. Так. Що ви трошки знаєте, тому що ця, як на мене, компанія дуже схожа на компанію УГВ, яка воює там, воює, да, там, і дехто представники, от Тетяна, наприклад, була за проти Сінчі, і я навіть пам'ятаю, були на власній раді потім Укргазвидобування, потім екології. Ми тільки що були в Безрівщині. Сільська рада, в якій в 90-х роках якраз видобування взяло 4 тисячі гектарів землі, і донині не хоче політично віддатися сільській раді, розпаювати. Навколо люди отримують по 5 тисяч гривень за гектар, а ці люди в селі Базилівщина не отримують. Пане Анатолію, я про те, що про громадськість. І там було дуже-дуже багато людей, які прийшли і кажуть, ну, ми до вас прийшли з іншого питання. 12-го, вся Україна, це все, всю Україну сколихнули. Люди ще не вийшли на площі обурюватися, тому що вони трохи розчаровані, у них там є свої проблеми. Але це реально... Можливо, вони не довіряють частині громадськості? Байдуже. Їх сколихнуло рішення вашої облради про передачу в цій скандальній фірмі
10 дозволів, ну, точніше, погоджень. Там розширення і 5 сланцевого газу на газ нафту. Тому що дехто каже, що сланцевий газ погано. Тобто неважливо, 10 погоджень ви видали цій фірмі. Хто за цією фірмою стоїть, скажіть? Те, що я знаю, це «Надра України». Це третина, а дві третини – мажоритарний акціонер. Здається, якісь кіпріоти чи що навіть? Кіпріоти. І ви не поцікавили, що таке. А хто за кіпріотами стоїть? Це якийсь Алексіс Ципрас до нас приїхав? Чи хтось стоїть за кіпріотами? Дозвіл дає геологія, так правильно, державне підприємство. Державна. Тобто вони перевіряють документи. Ви за фахом хто? Журналіст? Ну, зараз подивимося. Я політолог за фахом. Я археолог. І є державна структура, яка каже, хлопці, в них документи є. Вони підписали соціальну угоду. Із цих 15 мільйонів 9 точно піде, наприклад, на Полтавську обласну лікарню на онкологію. Вони дали додаткові кошти до законопроекту 3038, яка в тому числі Полтавська обласна рада казала, ми давали погодження, поки не буде прийнятий цей законопроект. Правильно? Ви поцікавились, хто стоїть за цим кіпріотом? Пане Анатолій. Жінка може тільки доторкатися. А, бачите? А тут то ж знову буде в когось нервовий зрив, що я доторкнувся. У вас висить прапор українських націоналістів. А раптом за цими кіпріотами стоять росіяни. Де? Покажіть докази. Я вас питаю. Ну я ж не знаю. А ви не знаєте, що там стоїть за цією скандальний депутат Фукс? Точно, що олігарх. Ну, кажуть, що про Фукс. А ви не поцікавились. А раптом це справді так. Хоч журналісти, будь ласка, провели кілька розслідувань. Ці розслідування підтверджуються фактами. Ви ж розумієте, ви, якщо не помиляюся, в 2014 році теж провели розслідування проти Андрія Мухника і розказували там на нас всякі такі речі казали, що про кошти Київського потоку. Якщо не помиляюся, да. Що куча кримінальних справ буде відкрита. Свобода не пройшла в парламент, ви там постукалися разом з іншими журналістами, які стали депутатами від партії блоку Петра Порошенка. Я за себе готовий говорити. Незважаючи на всякі речі, ніхто не був посаджений. Тобто розслідування теж без кримінальних справ, без всього цього, знаючи наші тому, на жаль, з журналістикою трошки є питання. Я провів розслідування стосовно вашого політичного діяча Мовника. Я не казав, що будуть кримінальні провадження. Ні, там було, якщо не помиляюся. Я не прокурор, я як журналіст викрив корупцію. Я не сподівався на прокуратуру. Я сказав Мохнику, Мохник, вашому партійному босу, якщо я не правий, подайте на мене до суду. Бачите, і ніхто не спростовував матеріали наших журналістських розслідувань. Чому ви не подали до суду? До кого? Наприклад, по тому розслідуванню. Слухайте, це не моя робота. Моя робота викривати корупцію. Зараз ми бачимо. На мене там доходити до того часу. Давайте не будемо переходити на іншу тему. Ми будемо переходити на іншу тему. От є у нас факт. 12 липня Полтавська облрада, ви в тому числі частково голосуєте за ці погодження. Ситуація дуже резонансна, ви не хочете розбиратись, хто за цим стоїть, можливо, росіяни, ну точніше, є інформація, є підстави. Вони надали повний пакет документів, які. Хто власник? Що? Хто власник? В пакеті документів. Бенефіціарний власник. В пакетах документа. Для того, щоб дати аргументовану відмову, потрібно було, всі документи були готові. Були б судові рішення і тому подібне. Плюс вони погодилися на те, що каже обласна рада по соціальних угодах. Вони пройшли всю процедуру. А хто вони? Скажіть, от хто вони? От я вчора був за місцем реєстрації цієї фірми. Я прийшов, там сауна. Телефон не відповідає. Хто вони? Представники. Можете телефон знайти цих людей? Як їх звали цих людей? Я не був на Харківській комісії, коли вони виглядали ці питання. Не було представників. Що це за люди? От скажіть, оці представники, якісь європейці. Ви їх бачили в очі взагалі? Я вас дуже перший раз бачив. Ну ми з вами познайомі. Так, я до вас прийшов. Я можу залишити свій телефон. Хтось вас питає, а де той Гнат? Ви скажете, так он він телефон, або ось його Фейсбук там, або ось люди з ним прийшли, ось його легко знайти. Як знайти цих людей? Кому ви віддали це видовище? Це Шарашкіна контора. Офіс в Савні в неї зареєстрований, телефон не відповідає. Це шафа з документами, яка зареєстрована на кіпрську компанію. Туди виводитимуть мільярди. А
ви кажете, ось, будь ласка, суд, є тут якісь рішення? Є, є певна процедура, обласна рада прийняла всі партії, ну, всі політичні сили, які в обласній раді проголосували, що вона ті чи інші міри, ми частково, тому що... Ви ж знаєте прекрасно, що відбувається між нами, дорослими, що вибори. В даному випадку відбувається виборча кампанія, старт виборчої кампанії Дмитра Романовича за рахунок інтересів обласної ради. Ну, там, використовуючи обласну раду, використовуючи, що дівчина... Агент Кремля. Лесь. Мене жінка буде ревнувати, що творить. Я... Не то принципово так використовувати. Що? Скажіть, що ви не займаєте. Так, Дональд Трамп каже, що я люблю. Передвиборча кампанія. Вона вже усіх кампанія. Вас так хвилює передвиборча кампанія. Ще раз, я вам кажу. Давайте будемо... Ви розумієте, зараз почалася осінь, почалася виборча кампанія. Це добре. Я все це розумію. І всі намагаються... Я право не розумію. Чому російській компанії надали право, а національній компанії відмовили? Оце поясни. 63 рази. Зачекай, які приватна акціонерна компанія «Укргазвидобування»? Так. Приватна акціонерна компанія «Укргазвидобування»? Ні, є державна. «Укргазвидобування» – це державна акціонерна. Вони там останній протоколом, там слово «приватна» є. Приватна державна. Немає, це державна компанія. 100% власність на товар. Давай запитаємо. Оксана, покажи з'яву, будь ласка. До речі, ми вже не знали, де ви знаходите. Давайте потихеньку перебиратися 422, у мене там просто комісія буде, щоб ми не затримували, ну, потихеньку туди, в ту сторону. Комісія на 14 годину. Так, по корупційних ризиках в обласній раді. Так, а чого? Ну, там будуть частини депутатів. О, давай, я розкажу, що ти покажеш. Тільки пане Анатолію. Вона ж відкрита. Ви ж це, не тікайте. На 15-ту перенесли? А, тоді зачекайте, її наче перенесли на 15-ту. Але все рівно... Комісії, ні на плані, ні туди, ні є. Як так? Анатолій, а чи тут секретар не знає, де ви знаходите? Дивіться, рішення скандальне. Воно попахує не лише корупцією, державною зрадою, воно попахує мародерством через те, що депутат, точніше не депутат, а олігарх, який має стійкі зв'язки з Росією, який замішаний в багатьох корупційних оборудках, став фактично власником цих продуктів. Ми вам, давайте не будемо гратись в цей словесний конфлікт. Чому ми сюди прийшли? Ми залишили звернення до пана Дивенько, як голови обласної ради. Так, залишите мені, подивимося тут за звернення. Можу вам залишити, можете зняти, так, воно є в цьому. Почитайте копію, ми вимагаємо... Але ви скажіть, як тут вийшлося таке рішення? Так, ще поговоримо. Наша вимога. Ми вимагаємо провести 14 вересня позачергову сесію. На цій позачерговій сесії, будь ласка, моє звернення. Скасувати попередні видані ці погодження для ІСТ Юрос Петролієм, ну і для чотирьох цих фірм Фількіних, які там були паровозом. Це наша ось така вимога громадянська. Ви приєднуєтесь до нашої вимоги? Почитаємо, подумаємо. Вам треба подумати. Да. Ви як рішення приймали? Почитали і подумали. І от вирішили, що на національну компанію кинуть через коліно, а російські компанії, ну так, зелене світло. Я ж вам кажу, що є ряд питань до Укргазвидобування. Ряд питань. Частину вони... Цих нема. Я не хочу... В оточенні. В оточенні, так. Підожди, перейдуй. А я перейду. Анатолій, громадяни України, тебе на цю посаду ніхто палко не заганяв. Двері відкриті. Ти погодився? Зайшли. Погодився? Зайшли. Ти терпи оточення і відповідай на питання. Це твої обов'язки. А моє право задавати. Любі форми. Громадяни, у мене таке питання. Дивіться. Кіпріоти менше з тих. Ви зараз можете скаржитись на Укргазвидобування, байдуже, я не відстоюю інтереси Укргазвидобування. Трошки схоже. Дивіться, мені байдуже, я хочу, щоб був прозорий аукціон. Хто на ньому... Дмитро, я теж за аукціон, але з одним нюансом. Аукціон повинен бути, зміни повинні бути, що частина з того аукціону повинна йти в, хоча б частково, Полтавській області. Тому що на даному моменті аукціони пропонують, це буде державний бюджет,
І Полтавська область нічого не отримує. Навіть тих самих 15 мільйонів, які потребують. Наприклад, по Укргазрутуванню ситуація, коли, наприклад, Львівській області вони 12 мільйонів дали, при тому, що там потужності тільки 10%, а в Полтавській області 43, хоча як мінімум 100 мільйонів. І наша задача перед громадою – максимальні зиски для громади отримати. Значить, дивіться, якщо б ви хотіли справді максимальний зиск, ви б тоді не розбазарювали надра, можете мене попросити. Типу, в мене є багато знайомих депутатів Верховної Ради. Там Лещенко, Заліщук, Наєм, Соболєв, Войцицька, Березюк, там хто ще. Там навіть в Батьківщині є, навіть Юра Левченка із «Свободи». Мій приятель, я можу їх попросити, будь ласка, зареєструйте законопроєкт, щоб внаслідок аукціонів частина коштів йшла на місця, щоб вона залишалася в обласних бюджетах. Я буду їх просити на полі. Тільки не треба, розбазарювати надра. Тому що дивіться, що відбувається. Я ще раз вам кажу, хто ця фірма, яка 10 погоджень від вас отримала? Ви цих людей бачили взагалі? Представників я не бачив. Не бачив. Ви знаєте цих людей? Не бачили? Ви хоч знаєте, як прізвище там, керівника цієї фірми? Він приходить звідси? Не пам'ятаєте? Ну... Та що ж це таке? 10 газових родовищ, шматок області віддали. Заступник голови облради не знає кому. Я не пам'ятаю прізвища. В житті багато прізвищ. Можливо, через 2 тижні забуду і ваше прізвище. Ну, якщо мені і кожному прізвищу дають по 10 цих дозволів, то погоджено точно ж? Ні. Тому що давно не давали. Пане Анатолію, конструктивно, що ви зареєстрували в обласній раді це звернення? Так. Тому що стався великий скандал корупційний. Ви замішані як керівництво облради. Тим більше, як депутат, який за це голосував. Ви не звинувачуєте. Звинувачую. Я вас звинувачую в цьому. Тому що ці надра, в тому числі і мої також. І цих людей. Я вас звинувачую в цьому. В чому? В тому, щоб ви взяли участь в корупційній оборудці. Ви взяли участь в розкраді. Тоді можна юристка, щоб, ну, знову ж таки, щоб зафіксували, тому що... Не задавайте, що ви робите. Тому що ви прийшли... Викличте поліцію. Оце мені вже... Вагітна Аня, зараз в лікарні лежить. І що? А я не вагітна, бігаю. У нас є відео з 6 камер. Аню ніхто не чіпав руками. На неї ніхто не чіпав. Ну, вибачайте, ну така робота працювати в закладі публічному місці. Ви зробочки, ви зараз ведете... Закладі місцевого самоврядування. Поясни, що вас спонукало голосувати за російську компанію? Що тебе особисто спонукало? Ти для цього виспався на Майдані оце 4 місяці? Жодного не було. Звісно, там слово «Кіпр». Ти вивчив ці компанії? Подивіться, скільки російських ділків прикриваються кіпрськими компаніями. Чи мені вам треба розповідати? Можна, я маю. Наташ, якщо людина звинувачує мене в корупційних діях, це... Статтю і строк відсить. Ви маєте наміри. Ви звинувачуєте посадову особу органу місцевого самоврядування. Ви маєте... Я висловлюю оціночне судження. Ну, ви оціночне судження. Так. Проте це мають бути компетентні органи. Це не обласна рада. Ви звертаєтеся до відповідних компетентних органів. Так це ви йому право розказуєте. Так. Розкажіть вам йому право. Якщо його звинувачує людина, громадянин України. Скажіть, будь ласка, яким законом йому заборонено робити оціночні судження? Скажіть, ні. Оціночні судження, так само, оціночні судження, компетентні органи, те саме нас, яка, якого ви неодноразово зверталися. Я вам юристу пояснюю. Я громадянин, я маю право робити все, окрім того, що заборонено законом. Поясніть мені, яким законом мені заборонено. Ми говоримо про те, що компетентну оцінку ваших суджень, судження Анатолія Миколайовича можуть надати компетентні органи, не Полтавська обласна рада, одноособово розглядати ваші судження. Ну, Да, Анатолій Михайлович, я когда-то резав. До вас можна питання задати? Ви юрист обласної ради? Так, я начальник юридичного відділу. Ви начальник юридичного відділу. Скажіть, процедура підготовки рішення обласної ради. Так. От, наприклад, на надання земельних ділянок для вивчення та розробки надр газових роздобищ. Як вона проходить? Процедура визначена регламентом Полтавської обласної ради 7-го скликання. Там є відповідні статті, які визначають послідовність подачі, розкажіть. Ви виконавчий апарат. Виконавчий апарат чийого? Полтавської обласної ради.
областной рады. Да. Ну, Нет, вопрос, не надо, пожалуйста, путать понятия. На дня земельной делянки. Вы на державной службе працюете? Не, у меня есть. Не, вот вы, на державной службе. Государственное урядование. А? Урядование. А что вы разговариваете со мной на российском? Добре. Давайте, добре. Хочете українську мову, будемо спілкуватися. Я не хочу, це вимагає від вас закон. Добре, я виправляюся, розмовляю з вами українською мовою. Не треба звинувачувати мене. Не звинувачуйте, все у вас. Ви хочете, я не буду коментувати. Скажи свою відповідь, що ви думаєте про процедуру? По-перше, не треба мішати грішне з правильним. Надання земельної ділянки і надання погодження на користування надрами – це зовсім різні речі. Ви мішаєте одне до одного. Надали земельну ділянку для користування надрами, надали погодження на видачу ліцензії. Землю надає або Державний кадастр, або Полтавська обласна державна адміністрація. Але за цим... Ну послухайте, ну розумієте, вже ніхто їм другого не дадуть, кроме тим, кому є дозволу. Послухайте, дайте сказати до кінця. Процедура засідання комісії, висновок, рекомендація комісії, підготовка проєкту рішення, голосування на сесії. Громадські слухання ці громадські слухання не відносяться і вони ніде не зазначені. Громадські слухання відносяться до більше до процедури оцінки впливу на довкілля. Там є пряма вказівка на громадські слухання, які проводить, по-перше, або Міністерство екології. По-друге, або обласна державна адміністрація. На сьогоднішній день 222 постановою Кабінету міністрів внесені зміни, за якими поведе до отримання ліцензії проводити не треба. До 1 січня 2019 року. Достатньо лише в реєстрі Міністерства екології і природних ресурсів, реєстрі ОВД, повісити об'яву про плановану діяльність. Крапка. Ну, ви би сказали, добре, все, ви вважаєте, що ця процедура витримана? Я не вважаю, я кажу, що це так є по закону. Вона витримана? Да. Витримана. До вас питання. Якщо в нас є національна компанія державна, вуглегазовидобування, і є російська компанія, то кому б віддали перевагу? В наданні дозволу. Ви що запитали? Чому питаю? Я розумію, що вопрос. Ви уважно слухайте питання. Уважно. Як стоїть у вас вигляд? Або надати ці дозволи державній національній компанії, або російській компанії, то кого би вибрали? Я як буду мати право, я зроблю. Ви слухаєте питання? Я маю як право, на вашу знаєте, оцінку, кому б ви надали, якби це було ваше право? Моя думка, як посадової особи органів місцевого самоврядування, моя думка як громадянина може відрізнятися, моя думка як депутат. Нас цікавить ваша думка. Ви депутат я, чи ні? Ні. Я просто посадова особа місцевого самоврядування. Ну, от ваша позиція, скажіть. Я вивчив документи, кажу, що там все відповідає процедурі. Вам це не задумався. Для того, щоб надати дозволи, громадські слухання проводити не треба. Тобто, можна. Тобто, що в нас більше? Конституційне право громадян визначати. Є велика історія, яка, на жаль, і в екологічному плані негативна. І в ну, ті самі допомога місцевим громадам там, де видобувається, ці 4 тисячі гектарів землі радгоспу Світанок, і починаєш навіть Дріб'язкового, ви знаєте, наприклад. Анатолій Миколаївич, зачекайте. Не треба нам оце казати, нам все рівно хто платить. Зачекайте. Ви знаєте, наприклад, що перед тим, як робити нафтогаз, повинна бути робота археологів. Ви знаєте, от як археолог вам кажу, що останні 19 років розвідки і заробляння коштів отримують чернігівські і київські археологи, а не полтавські заклади. У нас є заповідний Більськ, у нас є центр археології, так, у нас є краєзнавчий музей. Хто і наші хлопці, Наші поки що не стосуються археології. І наші хлопці беруть відпустку не за те, щоб бути з родинами, а їздять працювати на Амурі та Діні, які роблять дороги, платять хороші гроші. Зазначу свою повагу до ваших хлопців, але це мене питання не цікавить, на яке ти відповідаєш. Ну, я не знаю. Я хотів би, щоб ти відповів на те питання, що я задаю. А чи 16 мільйонів не виділили хлопцям на ремонт сесійної зони? Чи що? А чи 16 мільйонів не виділили на археологів, а на ремонт сесійної зони?
для археологів ми зробили програму по заповіднику Більця окремо і програму по культурі. Але це рибка. А хлопцям треба дати вудочку, щоб хлопці, які програма перестане працювати, хлопці могли працювати в зовсім Укргазвидобування, інші приватні, щоб замовляли послугу свій до свого по своєму. Скажи, я це археологія показав з російським. Це знаєте, знову ж таки. Чого ти піднімаєш цю тему? Ви питаєте її питання до Укргазвидобування, я вам сказав. А чим вона вас не задовольняє, державна компанія? Дивіться, податковий експеримент. Ви знаєте, що станки Укргазвидобування де розмитнюються? Які працюють в Полтавській області? Вони розмитнюються в Києві, Київській області. І тільки в цьому році Укргазвидобування пішло на певні кроки. Вони зараз купляють 8 станків, 2 німецьких, 6 китайських і полови. А ти знаєш, де станки купляють в Росії? Вони в Києві купляють. І 6 китайських, 2 німецьких. І 4 розмитнюються в Полтаві. А є момент, речі, податкові там 100%, все, що більше, 50% йде в державний бюджет, а 50% на помитному експерименту на дороги в Полтавській області. І ці кошти, це десятки мільйонів. Це тут місто Полтава. Вже інше питання, як мене розпорядився. Мене цікавить інше. Чому ви вибір свій такий вибір? В чому у вас вибір? В чому мотивація? Кроме взятки, я не бачу мотивації. Яка взятка? Я кажу, кроме взятки, я не бачу мотивації. Ну так, якщо ми не зробили... Ну як, ти нічого не кажеш. Ти розказуєш за якихось археологів. За кіберотів. А скажіть, будь ласка, що до вас Ганне Ханков? Я дякую, мені здається, на всі вам цікаві питання. Ні, ні, хоча що тобі здається? Воно мені задовольняє. Анатолій Миколаївич, можна я задам вам питання? Ще пару питань, пане Анатолій. Або пану Віталію можна задати питання? Так, да, якщо можна. Пан Віталій, ви є? Ні, він пішов. Тухаренко. Віталій, ти є тут? Так. Дивіться, пам'ятаєте, ми, коли був присутній ваш, ну, наш депутат обласної Верховної Ради пан Каплін і представники депутатського корпусу, які займаються профільною комісією, було прийнято рішення про те, що для підприємців, які заходять на терени Полтавщини, повинні бути, було побажання, щоб вони мали полтавську реєстрацію для прозорості сплати всіх податків. Друге, щоб вони показали кінцевих бенефіціарних власників. І наостанок було, щоб було речення було таке, щоб був реальний статутний капітал, за який в разі, якщо вони нанесуть шкоди, щоб вони могли відповідати. Дивіться, що після того, як ми проголосували депутати, що з'явилося в документі додаток номер 5 до порядку переліку обов'язкових відомостей. Назва ділянки, пункт 1, назва підприємства, пункт 2 і пункт 3. Розмір статутного капіталу підприємства. Що це таке? Що можна зрозуміти? Це 0 копійок і 0 гривень, чи це 100 мільйонів? Мабуть, в цьому і полягає вся проблематика. Якби тут було написано, що мінімальний статутний капітал 100 мільйонів гривень, у нас би не з'являлись фірми однодневки. Однодневки. Розумієте, про що річ? Я вважаю, що цей третій пункт, його треба змінювати негайно. І з Сергієм Капліним ми розмовляли. Це право в інспекції. Та я ж виступав, всі казали. Все, мене підтримували. Ну, скільки ви тут єдині залишились? Ви так і не сказали свою позицію. Третій пункт. Розмір статутного капіталу підприємства. Що це речення означає? Ви мені скажіть, про що речі? Що підприємство повинно показати? Що 0 гривень у них статутний капітал, чи 100 мільйонів? Чи воно буде відповідати перед громадою, коли воно зайде? Я за нього не голосував. Скажіть, будь ласка. Ви ж подавали ці підготовки, ви ж були... Документи готові. Ви готували документи депутатської комісії. Згідно діючого законодавства обмежувати статутний фонд. Так, подивіться, це ж депутати проголосували, вони нас підтримали, громаду. Вони ж нас підтримали. Я 2 роки потратив життя, щоб вони достукався до них. Капіна підключив. А в кінечному випадку ми маємо третій пункт. Перелік розмір статутного капіталу підприємства. Про що? Ще можна одне питання? Скажіть, будь ласка, на протязі якого терміну розглядаються документи, які надійшли з Держгеонадра і виставляються на розгляд депутатської комісії? На протязі якого терміну часу? Це день, це кілька годин, це неділя. Який час повинна надаватися на розгляд документів? Після чого? Після того, як вони надійшли до вас від Держгеонадра. Скільки ви розглядаєте документи, термін? Ні, ми депутатами
надаємо до комісії. На комісію, якщо вони вас надійшли 5 числа ввечері, ви 6 надаєте депутатам. Тобто ви їх не опрацьовуєте, не надаєте депутатам інформацію, чи всі документи є, чи вони відповідають тим вимогам, які зараз, про які зараз сказав пан Олег. Ви цього не робите. Ви просто отримали, роздрукували і положили на стол депутатам. А далі депутати розглядають. Так я вас зрозуміла? Висновки готові. Висновки ви підготували на протязі якого часу? Скільки вам потрібно на висновки? День-два. Тобто, якщо ми отримали ці документи, ви бачили, що документи надійшли 5 числа, 5.07. Депутатська комісія відбувалася 6.07, тобто ви за оцей час спіли опрацювати 14 площ. Документи на 14 площ. Вони були опрацьовані і надані документи депутатам. Я так зрозуміла, так? Ясно, мені дякую вам. Ні, там на комісії я був присутній. Не всі були документи. Да, ми пам'ятаємо. Там є записи комісії, і там написано, що не всі документи навіть надійшли, але депутати проголосували так. Тепер, скажіть, будь ласка, коли ви розглядали технологічну документацію із Європетролієм, ви звертали увагу, що в технологічній карті зазначається строк на розвідку на протязі 10-12 років. Тобто на сьогоднішній день це 18-й рік, а на дослідження ділянок вони вимагають до 29-31 року. Це вами було досліджено і ви звертали увагу депутатів на ці моменти? Як це не було? Ви без технологічних карт надавали документи депутатам на вирішення? Технологічні карти ніде не вимагаються, ні в одній постанові. Вибачте, тобто ви не знали, не як планується діяльність компанії, ні що. Ну, в плані роботи це зазначалося. Зазначалося. Технологічних карт не було. Ну, добре, хорошо, план роботи було, добре. В плані роботи зазначаються терміни. Ви звернули увагу депутатів на ці терміни, які просить Європетроліум на дослідження ділянок. Що це 10-12 років? Піст Європетроліум просить у Держгеонадра надати ліцензію на промислову розробку з подальшим видобуванням. Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто ви не розглядали цей момент. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви свідомі того, що на протязі, коли компанія займається вивченням, немає відрахувань від рентної плати? Тобто на місцеве самоврядування гроші від рентної плати надходити не будуть. Тільки можливий екологічний податок, який зовсім мізерний в цьому випадку. Тобто 15 мільйонів на 10 років, на 10 родовищ, ви вважаєте, що це досить достатня сума, щоб компанія могла зайти на територію області і займатися цією діяльністю. Ви мене так питаєте, як у депутата? Ні, як людини, яка готувала ці всі документи і подавала на розгляд депутатів. Ви як фахівець... Я договор, я соціальну угоду не формував, не підписував, цифру не складав. Я розумію, тобто ваші посадові обов'язки не вивчати документи і доносити до депутатів, які... В моїх посадових обов'язках соціальних угод немає. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, депутати в більшій часті не фахівці в галузі, видобувній галузі. Це люди, які займалися різними іншими діяльністю до тих пір, поки вони стали депутатами. Зараз, коли вони отримують документи, вони вивчають ці документи на підставі того, що ви їм надаєте. Тобто ви не надаєте всю повноту інформації, і депутати не мають цієї інформації, і як кота в мішку надають оці погодження. Дай Бог, вона вивезе. По-перше, наскільки я пам'ятаю, Тетяна Георгіївна, ви були помічником заступника комісії. Вам надавалися всі пакети документів, ви допомагали заступнику. Які ви мені відмовили в помічникові депутата, якраз перед сесією. Це ви дозволили розкрасти нам. Якраз перед сесією відмовили. Ваше заговарювати, то договарювати. А ви мені надавали документи? Не 70 головних депутатів, а от все Тетяна зробила. Вона розв'язала. Все, друзі, я поїхав на інтерв'ю до цих місцевих журналістів полтавських. В суботу зустрічаємось. В суботу. Так, у нас є можливість зустрітися із...
депутатами, які також приймали, які є заступники голови вас залишили. До побачення. До побачення. Не хвилюйтесь, подумайте про позачергову сесію. Я не хвилююся. Коли зустрів будів на дитячі, ми поралися контузії. Це ж не дає права красти. Як ви прокоментуєте кінець дня? Це ще не кінець. Да, це середина. Ми ще будемо бачитись з людьми в Кременчузі. А я думаю, що день пройшов дуже продуктивно. Ми зустріли дуже багато хороших людей, полтавчан, біля сотні справжніх громадян. І все тільки починається, так що у нас є план, у нас є воля, і ми переможемо. Дякую. Удачі. Скажіть, будь ласка,